Моторошна аварія у Черкасах. Під час трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався в натовп. Троє глядачів постраждали, один з них зараз у реанімації, вкрай тяжкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео очевидців можна побачити, як машина долає поворот і її різко зносить у бік глядачів. Що стало причиною трагедії, невідомо. Поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Також зазначимо про те, що міська рада прийняла рішення про проведення даного заходу без погодження патрульної поліції. Якби це погодження було, то патрульними поліцейськими було вкоєно виїзд на місце проведення даного заходу, попередньо обстежено ділянку, обстеження шляхової мережі, враховувалися погодні умови. Патрульними поліцейськими на сьогодні було забезпечено охорону громадського порядку, перекриття дорожнього руху. А далі всі подробиці і деталі встановлюються.